Привіт, Україно! Прийшов час поговорити про другий сезон роботи комбайна Славутич КЗС-9.1 від Херсонмашу у нашому господарстві. Після обмолочення ранніх зернових, власне, зараз буде йти мова. В двох словах розкажу, що там було у нас в цьому році, що сталося, що не попало в кадри тих відео, які я встигав знімати, якби такий буде підсумок по роботі. Значить, що планується робити? Ну, зараз ми це все діло будемо там вичищати, обдувати. Пройшов дощик, ми, виходить, покосилися. Калими, все, найми, все покосили, класно. Вечором поставили комбайн і вночі пішов дощ такий дебелячий. Ну, міліметрів зо 25, напевно, точно було. Ну, власне, у нас в селі, а там далі менше. Ну, не суть-то важлива. Я за те, що дощик обмив комбайна ззовні, тому нам менше роботи. Власне, тому і ми плануємо обдутися, обчистити солому, яка лежить там, ну, за обшивками, коротше, всередині. Радіатор розібрали, трошки там дифузор зняли, піднімусь, покажу докладніше вже там на місці, щоб продуть, і плануємо керхером його промить. Не із-за того, що ми грілися, просто щоб не затримувалася грязюка, щоб потім ми не грілися, коли нам це буде не потрібно. Що по випадкам, що по ексцесам, що у нас ставалося? Ну, давайте почнемо з самого цікавого. Ну, теж, якби відеофактів у мене немає, тому зізнаюся прямо так, як є. Коротше, МТЗ-82 тяне його волоком на тросу, коротше, ну, правда, без жатки. З жаткою буде важко. Якщо тесік, буде нормас. Ну, це так, кому може знадобитися. Яка була у нас несправність в полі? Значить, ну, не в перший день це, звісно, було, косили. Та вже по наймах, по-моєму, ну, так, вже переїхали так по найми, там свого трошки залишалося. Скаген, по-моєму, залишалося. І у нас облизало, ну, це потім уже стало ясно, злизало таку полумуфту, яка стоїть від привода, від гідромотора на привод коробки, коротше, на вал. Зі сторони гідромотора шліцева, ось тут є, ось дивіться, яка вона, бачите? Ніяка, це стара втулка, ясна справа. Це ось зі сторони коробки. Втулку ми поставили нову, але будемо знімати гідромотор. Ну, як почистимо, помиємо комбайн, відправимо його на місце, в ангар, то будемо знімати гідромотор, відправляти в ремонт, бо там, ну, така худенька вже шліцева. Зрозуміли, так, я думаю, ось. Оцей гідромотор, привід, то там далі йде в коробку, цей первічний вал, коротше кажучи, і от облизало зі сторони гідромотора. Ну, звісно, на момент несправності, ну, не їде, ми, ну, розуміли, що якби гідромотор крутиться, щось там трошки скриготало, ну, так цеплялося щось, ну, це, коротше, шліцева цеплялась втулки, ми це потім зрозуміли. Ну, нічого, тросиком, паучком зацепили за балку, мимо тросів оцих всіх під наклонкою до МТЗ-очка і вперед. Коротше, апарат цей згори ще й підталкував мене, блін, на МТЗ. Якби, ну, двигун, ходова частина, все працює, просто що ж ми не можемо їхати. Ось таке у нас було. Було ось таке діло, яке відноситься до якості частин запасних. Цей фільтр у нас, ну, типу, тонкої очистки палива, ну, стоїть він там чисто так, для того, щоб він там стояв, тому що у нас авіаційні фільтри, якби, стоять, ну, може, яку жабу там ловить. Ось ця падлюка. Ось, бачите? Полоска. Ось зліва направо. Це тріщина. Ну просто неймовірно. Ну вібрації на двигуну, ну нема. Просто їх нема, щоб воно так лопалося. Ну тріснуло і солярка пішла так тоненькою струєчкою, там ну, трошки запашок пішов, почули, подивилися. А там у нас вже десь з літровича солярки набігло. Ну ззаду покажу зараз теж, якщо не забуду. І останній. Факт, який був у нас, ми думали, що він викликаний дещо іншою причиною, але він викликаний був ось такою причиною.
тримаю в руках термостат, бачите, тріснула поперечина. Ну, не знаю, перша практика в житті. Коротше, 74-ті термостати, 70-ки. О, не 74, а 70-ті термостати, вон вона де там, о, видно, да? Як вони працювали, робоча температура двигуна була 74-75 градусів. Потім, ну, якби день одробили, нормально все працювало. Заглушили на наступний день на найми, приїхали. Ну, коротше, 60 градусів не можемо нагріти. Ну, більше 60 не можемо нагріти, хоч ти трісни. Прийшлось трафаретки підставляти на радіатор, все, ну, щоб хоча б там за 70 було. Думали, що ну, просто залягли вони, може, вже, якби, це ж другий рік, якби, на воді. Ну, в воді масло є, але все рівно вода з маслом – це не тосол, не антифриз, якби, понятно. Думали, що просто залягли, відкрились та і все. Купили нові сразу. Юра почав розбирати, ну, по-моєму, перший він попав, той, що працюючий, нормальний. Ну, ми його все рівно ж зняли, тому що купили ми два 80-х нові. 70-х не було, чи 74-х, ну, коротше, 70-х. Другий знімає, опа, здрасті, ось такий прикол. І, щоб ви розуміли, от він, в принципі, в оригіналі зараз стоїть, так само, як стояв в двигуні. Ну, тут щілини навіть не видно, просто от трошки перекос якби є, ну, я за те, що от неймовірний запас взагалі по продуктивності, виходить, в радіатора, я не знаю, там в помпи чи в чого там в конструкторів ще придумали це все діло. Тому що ну трошки щілинка була, все, він вже не може нагрітися у нас. Поставили 80-ки, робоча температура навіть до 80 не доходила, десь 79, ну так от, на комп'ютері в Монаді показує 79-80, 79-80, отак от. Якби майже 80. І повторю ще раз, для скептиків, для всього, він у нас не гріється, просто не засираємо радіатор, щоб потім не було там суцільний шматок землі, бруду, і потім починається, потім ми вже будемо кипіти. А тут у нас ось так, розірвали комбайна нового майже. Вчора я його продув, сьогодні. Ну, сам радіатор, я маю на увазі, видав нормально. Керхером після того, як обдуємо комбайн повністю, будемо вимивати керхером. Ну, я думаю, декілька кадрів покажу. Тут у нас внизу, ось бачите, скільки бруду назбиралося. Це ж соляра тут, фільтр он стоїть синій, бачите, ну, це новий поставили. І він отак ось сюди трошки кап-кап-кап-кап-кап-кап, там вітром роздувало і жиру тут накидало, і вийшло ось таке. Ну, нічого, почистимо, якби, не без цього. По загальному вигляду, значить, що ще зробили, ось поки не забув, для того, щоб чистити. У нас ну, пістолет продувачний є, якби людський, а це по-старому якби, зробили таку сплескану трубочку для того, щоб солому йорзати. Ну, коротше, отам в оцих полках, внизу за обшивкою, всюди, там, де, щоб не тягнутися, як тут дістанеться. А так от нормально якби, буде получатися, видуватися все зайве. Ось оця обшивка, куди соляра, бачите, попадала, і вся жирненька. Так, що у нас тут? Тут у нас запчастини, ну це ж знімали я тут крильчатку, коротше, ну щоб зняти ж дифузор нормально було. Те щось понакручено, ну єдине, незручно, так, те, що ми не встигли його продуть, ну думали на наступний день продувати, а дощ пішов. Як я і казав, продуть сухеньким. Так, це б дуже спростило роботу. Ну, маємо те, що маємо, якби будемо працювати з тим, що є. Також в планах є, не знаю, подивимося, що получиться, як получиться, зробити на кардан, точніше від кардана захист для радіатора. Бо є випадки, коли розриває чи то крестовини, чи то флянці там далі з насоса, і кардан починає молотити радіатор. Розмолачує тут все до чортової матері і робить багато головняка. Якби, ну, нехай там щось тфу-тфу-тфу з карданом, але якщо зробити обмежувач, не буде у вас порваний радіатор.
І тобто можна буде тягнути кудись його там, чи до бази, чи не до бази. Ну, коротше кажучи, славутичоводи розуміють, про що я кажу. Бо буває таке, якби ми в минулому році та повністю все лікували, якби так, але ну, це таке. Це залізяче, воно якби сьогодні працює, а завтра може щось начудить. Отже, загалом, повністю керхером водою ми комбайн обмивати не будемо. Ну, двігло помиємо, бо трошки там от те, що воно в пилючці, в мазутці таке, ну, грязюки, коротше. Радіатор вимиємо і обдуємося. І на постановку. А далі вже там буде видно. Щодо чого? А, по сухому було б лучше, звісно. Но не успіли. Кажучи, продувку завершено. Ну, не так ідеально, як в минулому році. Ну, тому що тоді ж ми корпус мили. Ну, вже снопів ніяких ніде немає, якби, щоб там вологу вони собирали, там, чи ще щось, якби, більш-менш нормально. Такий він на це у нас, в принципі, і буде в пилючці трошки. Ми вже почали там керхер під'єднали, перевірити, як там радіатор, що. Ну, сказати можна одне, якби, це моя розплата за ці... Я за чисті жнива, коротше, да, па? Да. Як жнива чистенькі, був все нормально, а при продукції це просто капець. Це вже, ну, був там такий без рукавки, ну, ще не мився, бо зараз ж і радіатор мить. Ой, все чешеться, колиться, отак ходиш, думаєш, що приємно, ну, щось мало помагає. Пошли вже, піднімемося наверх. Зараз покажемо трошки, як по радіатору там грязь буде бігти. І будемо займатися радіатором вже, ну, промиватися і іти купатися самому потім. Так, де ти станеш? Ти станеш, мабуть, тут до бака, да? А я, ну, я отсюда, отсюда, вовнутрь твоє тут. Подивися, грязь там летіла, що роді трошки. Включай-ка. Єсть, да? А, он чуть-чуть є. Ну, на камеру, на камеру не видно. Не видно прямо, ні? Може руку підставити на деяке. Ну, так, це здалека, от є, що не видно, як грязь така. Ну, грязна. Ні, ну, грязна вода, біжи, о. Така, коричнювата, о. Ну, радіатор же ж продували, тому, в принципі, тут не дуже багато грязі. Ну, будемо проходити увесь. І двигло потім теж помиємо вже після радіатора. Оце по такому принципу, позонно, ми будемо мити його зараз. Ну, я буду мити. Спочатку з масляних почну, отак оце ж повністю узенькі оці пройду. Оце, по-моєму, этого, двигателя, по-моєму, оце радіатор. По-моєму, да, вон шланги йдуть дві, а то, отам гідростатика, отут оце. Оцей блок. Трошки поширше він буде, побільше. Ну, а це водяний. Ну, коротше, приблизно так це буде виглядати. І це, я... Частково звідсіля от середини буду, частково звідсіля від вентилятора, виходить, мінятися і отак видувати. Ну, звісно, все не видуєш, але більшість бруду свіжого, який назбирався, ось бачиш, ану. О, тут хорошо вроді було, да? Може і буде видно. Та должно бути видно, я думаю, то на екранчику погано видно, на камері, ну, на відео самому буде видно. Ну, коротше, якось так, покажемо вже результат. Закінчили. Значить, ну, радіатор помили, все чистенько, все класно, світиться. Тепер по модернізації, по цьому, щоб кардан, коротше, не розхерачує нам радіатор. Ось так це діло знизу виглядає. Бачите, полутруба така, два болта на 10. І зараз піднімусь наверх, покажу вам зверху, як воно там шо. Зараз ми це, ну, відео дознімаємо,
дособираємо з Юрою його і в ангар. На стоянку. Так. До сої. Ну да, соя ж перша, да, буде. Ну да, вроді би. Ну, то таке. Значить, що у нас тут? Хоч би не навернуться, блін. Так. Да, відео не буде тоді. Отже, приварено до пластини, яка тримає ГСТ. Приварений, ну такий, можна сказати, куток зі швалера, короче, вирізав. Довжиною 30 см звідсіля. Він переходить так похило напроти кардана. Ну тут заварив, вроді нормально, якби не тіліпається, ну усилив там. Не должно з ним нічого бути. Ось так, короче, воно виходить. Ось цей куточок, що я казав, до нього я приварив оці, ну, пів труби, які зверху, виходить. Ось бачите, шов. А тут ось нижня частина, що я вам показував, і верхня. Ну, тобто, для чого це зроблено? Я дуже сподіваюся, що ми на практиці не перевіримо, як буде працювати ця схема. Але по теорії, в принципі, не дасть воно кардану дуже розшататись, розгойдатись, якщо буде обрив отут на крестовині до насоса ГСТ, чи на крестовині, чи може де далі. Я думаю, воно не дасть йому такого дисбалансу, так, що він почне тут бити, і бить буде бачок радіатора, тому що ось бачок радіатора, бачите, ось патрубок здоровий виходить, і ось сам бачок, ну, нижче. Тому сподіваюся, що навіть якщо, не дай Боже, щось і станеться, в принципі, ну, буде стукати, понятно, ну ми ж якби рух комбайна зупиниться зразу треба буде глушити. Я думаю, що дана шняга дасть декілька хвилин якби для прийняття якихось дій якихось. Зараз трошки якби по-іншому. Ось так. Ось бачок, бачите, виходить, он нижній патрубок ось з синіми хомутами виходить. Кардан, далі насос, датчик обертів двигуна, ну і так ось більш-менш як стабілізатор, скажімо так, буде. Зазор десь по пальцю між стінками усіма, десь по пальчику, ну зараз ще точно подивимося, щоб нічого ніде не чіпляло. Ну там в принципі немає нічого, чому чіпляти, двигун ходить може трошки, а може взагалі не ходить, насос не ходить ліво-право, тому якби бієння, я думаю, в допустимих нормах, і нічого страшного, з цим тут нічого не станеться, це 100%. Ось так. Ну, все, на цьому будемо завершувати. Ось така інформація, ось такі дії з комбайном. Зараз будемо це все діло збирати, ну, назад дифузор, там крильчатку, все, капотик поставимо, залимо водички і вперед. Дякую за перегляд. Комбайн супер. Ну, правда, хлопці, ну, треба робити, якби, це для тих, хто дуже часто питають, варто брати чи не варто. Ну, можна брати все, що хоч, можна брати і кацапські оті акроси вонючі, і не тільки, всяку хіромантію ту всю, ну, біля нього, біля всього, треба крутити гайки, по-любому. Так ви, вам хорошого, дуже хорошого, вам ніхто нічого не продасть, тому що дуже хороше потрібно самому. Дякую за перегляд. До побачення.